Унікальна природа, клімат, а ще хороші люди та, звісно, кухня. Основне, що так приваблює туристів на Параченщині. Сюди їдуть гості з-за кордону та інших регіонів України. Закарпаття – досить перспективний район і досить привабливий. Був досить в багатьох місцях, скажімо так, дуже сподобається людям, які дуже люблять проводити час на природі. Найкраща кава, де її роблять з душею, а на Закарпатті її роблять все з душею. Я ще вивчаю. Кожен тиждень приїжджаю на день, на два. Бармен Влас Пильник розповідає, що туристів завжди є багато. Найбільше їх взимку та на травневі свята. Влітку. Частують їх закарпатськими та угорськими стравами. Розповідає, усе готують з любов'ю. Бограч, перші страви, бульйон, суп фасоливий. На друге, коли що, кремзлики, переважно з України. Словаки то вже наші. За словами Юрія Гуранича, кардинальних змін не відчувають після того, як у районі створено об'єднану громаду. Каже, як і раніше, готові запропонувати гостям розважальну програму в готельному комплексі, а також туристичні маршрути та поїздки за межі громади. Спортсменів також не залишають поза увагою. Вдале розміщення їм підходить, неподалік є футбольні корти, вони приходять на 2-3 тижні з батьками, хто когось батьки пускають самі, і вони проживають, тренуються, в принципі, задоволені. Це така тенденція у нас досить багато. У зимовий період багато лижників. Але щоб привабити більше туристів, насамперед потрібно вирішити питання екології. Природа у нас красива, гори, ліси. Тобто, якби зими були трошки суворіші, краще, то туристи приїжджають зимою, хочуть сніг, хочуть кататись на лижах, а в нас дощик або весняна погода у середині січня. За словами адміністратора одного з місцевих закладів Людмили Барник, після об'єднання більше людей дізналися про Перечин. Вважає, що потрібно більше фестивалів. Треба цікаві фестивалі, не лише просто фестивалі, які з родзинками фестивалі. Однією з цікавинок та візитівкою Перечинської об'єднаної громади, куди турист їде із задоволенням і не повертається з пустими руками, це сироварня. Тут виготовляють чорний, жовтий, червоний, а ще синій та зелений сири. Це надзвичайно смачна, такий шедевральний, скажімо, смак, але хочемо витримати її півтора року. Вдасться нам це? Не знаю. Соблазн велик, але спробувати дуже хочеться. Цей сир зварений з 500 літрів молока. Виготовили ще 28 лютого минулого року. Він вкритий харчовим латексом та зберігається поруч з іншими видами при температурі 10-12 градусів. А от справжньою зіркою є чорний сир. Такий колір йому надає чорнило каракатиці, що доводиться купляти за кордоном. Якщо його вскрити, то і внутрі він буде чорного кольору. Спробуємо цього року використати наш виробник локальний – це бузина. Вартість всієї голівки сиру – близько 800 гривень. Поруч на поличках зберігаються діаманти Карпат. Зі смаком чеснику обкатані в чорний перець та червону паприку. Через високу вологість сир може вкривати пліснява, але виробник знайшов вихід. Пліснява – це є гриб. І поверхнева пліснява, подивіться, як вона елементарно відходить. А саме головне і основне, що перець залишається на місці. Так? Бачите, ось він уже без тої плісняві, а перець є на місці. Я хотів би досягнути того, щоб навіть з Ужгорода люди спеціально приїжджали в Перечин купувати сир. Частково Олексій Синельник досягнув мети. Сир купують далеко за межами області. Виготовляють продукт на основі фермерського молока. Його пастеризують, підігріваючи до 60 градусів, а через півгодини охолоджують. Таким чином ми вбиваємо основну патогенну мікрофлору, але залишаємо корисні поживні речовини в молоці. Вже готовий сир у формі пресують з обох боків, щоб надати йому звичної круглої форми. Для чого ми сюди кладемо? Знизу доверху ми його пресуємо. Чому? Тому що для виходу ще більш зайвої сироватки. Сировар запевняє, що з владою Перечинської ОТГ є повний діалог. Зокрема, в об'єднану громаду входить місто Перечин та 4 села – Ворочево, Зарічево, Сімарки та Сімар. За словами Івана Погоріляка, щоб ще більше привабити туристів, запланували чимало проєктів. Міст, який веде на Сімар, якому більше 125 років, у 1900 році він був введений в експлуатацію. На жаль, ми просимо, щоб нам його передали власність, щоб ми могли вкладувати кошти, писати гранти. Поки що нам Автодор не передав його власність, там маємо надії.
У нас також є розроблений проєкт відродження Лемківського парку. Також не менше увагу приділяють інфраструктурі. Тільки за минулий рік на ремонт витратили 13 мільйонів гривень. Більше 10 мільйонів – це кошти громади. 2 – фонду інфраструктурної субвенції. А завдяки співпраці з іноземними туристами планують ремонти освітніх закладів. Спільно з чеськими краями, це Пардубицький край і Височина, ми будемо ремонтувати дитсадок Веселка на 1 400 000 гривень, де пополам фінансування, і міняти вікна у Перечинській загальноосвітній школі, там 1 000 000 гривень. Вдалося зробити спортивний майданчик у Сімерській загальноосвітній школі. Облаштували внутрішні вбиральні, де діти не мали їх. Котельні. Останні 2 роки на Закарпатті так і залишається 6 ОТГ, але ця кількість скоро зміниться. 4 громади вже подали документи до ОДА для їх затвердження. Ще в кількох розпочалися консультації та обговорення. У Воловці вчора була прийнята сесія про розпочаток створення Нижньоворізької об'єднаної територіальної громади. Інтенсивно ведуться, я особисто вчора був по консультаціях Білківського, Іршавського району. Хочуть скористатися відповідним шансом, можливо, що цього року, щоб відбулися осінні в них вибори і вже сформувати бюджет 2020 року. А ті, що вже створені, за своїми критеріями, одні з найспроможніших. Планують створення ЦНАПів, щоб надавати якісні послуги для населення, та подають заявки на інфраструктурні проекти. 15 мільйонів гривень на 6 об'єднаних територіальних громад, щоб вчасно подати до червня і вже почати освоювати проекти, які будуть реалізовані вже цього року за рахунок одного компоненту, це інфраструктурна субвенція для об'єднаних територіальних громад. Закарпаття ще й єдина область без багатостраждального перспективного плану. За словами Івана Дем'янчука, є всі шанси, що упродовж місяця його таки приймуть. За припущеннями керівника обласного офісу реформ, до кінця року ОТГ буде більше десятка. І децентралізація на Закарпатті зрушить із мертвої точки.